лише за скромними підрахунками, за свою кар'єру український кілер на прізвисько Біба прибрав близько 40 цілей. Це рекордна кількість для найманих вбивць на пострадянському просторі. Переважно жертвами Біби ставали кримінальні авторитети, які кришували міста у 80-ті, 90-ті та на початку нульових. Ви на каналі Поки Кіт спить, і сьогодні я розповім, хто такий Володимир Марко, а саме так звали Бібу, яких кримінальних авторитетів він ліквідував і чому правоохоронці не могли роками його спіймати, попри те, що кілер жив у власному будинку просто у них під носом. Марко народився у Львові у 1959-му. Дитинство провів у залізничному районі міста. З родичів – матір, молодший брат, а згодом ще й незвана сестра. Жила сім'я небагато, але не гірше за інших. Попри те, що криміногенна ситуація в залізничному районі Львова була не з найкращих, тривалий час Володимиру Марку вдавалося уникати різних банд. Хлопець вчився не дуже добре, однак був дисциплінованим. Займався боксом, згодом захопився футболом. Подейкують, що саме тоді він і отримав своє прізвисько – Біба, на честь зіркового гравця київського «Динамо» Андрія Біби. У підлітковому віці він познайомився з Зиновієм Калитовським, або ж просто Зеником. Замолоду цей хлопака займався автоспортом, а згодом, коли Біба, скажімо так, розкриє свій кілерський талант, він стане його поплічником і буде виступати в ролі, зокрема, водія. Попри спокійне дитинство, у 16 років Біба таки перестав бути слухняним маминим синочком. Тоді хлопця вперше спіймали на крадіжці. Щоправда, до суду справа не дійшла, але дійшла наступного разу, коли Бібу спіймали вдруге. На цей раз йому дали рік випробувального терміну. Пізніше вчитися Біба не пішов. Можливо, не взяли через судимість, хто знає. Відомо лише, що він став кимось штибу різнороба при басейні технікуму радіоелектроніки. Але спорт не закидав. Судячи з усього, років 10 Марко не потрапляв в поле зору правоохоронців, бо наступна деталь його біографії з їхнього досьє датується 1986 роком. Тоді Бібі було 27. Він разом зі вже згаданим Зеником тренувалися стріляти з пістолета в одній з лісосмуг Львова. Втім, хлопцям не поталанило. Неподалік був міліцейський патруль. В результаті Біба отримав 5 років тюрми за те, що стріляв з нелегальної зброї, тоді як Зеник проходив у справі лише як свідок. За хорошу поведінку у в'язниці Бібу винагородили. Він не лише не встрягав у конфлікти, які там спалахували, він взагалі намагався триматися подалі від представників кримінального світу, наскільки це можливо робити у в'язниці. Хлопака переважно займався спортом. За це через 2 роки відбування покарання у в'язниці його перевели у колонію поселення у Калуші, але звідти Біба втік, і відтоді він почав жити за підробленими документами. У 1991-му його знову стала шукати міліція, цього разу за пограбування квартири, але безуспішно. І в принципі, разом з Бібою відтоді загубилася і його біографія, бодай якось складена докупи журналістами з доступних для них досьє від правоохоронців. Все, що я казатиму далі, це переважно зібрана по шматочках інформація від людей у погонах, які були дотичні до розслідування справи Біби. Але також це припущення оперативників та слідчих, які були в цю справу залучені. Однак все воно настільки цікаве і непересічне, що я настійно рекомендую вам залишитися і таки додивитися, чи то дослухати, як ви там все це робите, до кінця. На початку 90-х Біба продовжував займатися пограбуваннями квартир. Один з правоохоронців, який працював над справою кілера, однак відмовився за будь-яких умов називати своє ім'я журналістам, описував справи Марка наступним чином. Пограбування, в яких брав участь Біба, були дуже зухвалі. Під час одного з них літню жінку вдарила гирею по голові. Слава Богу, що не на смерть. Щоправда, вдарив не Біба. Спільники характеризують Бібу як жорстокого, але справедливого. У розподілі був чесний, ніколи нікого не здавав. Але на справу з ним ходити не любили. Боялися, що когось таки замочить. Також він займався напівлегальним бізнесом, налагоджував прямі поставки в Україну, Росію та Білорусь спирту «Рояль». Це вкрай цікава речовина, яку виготовляли у Західній Європі і завозили у наші місця, бо горілка була дорога, а пити щось було потрібно. Щоправда, була проблема. Вживати людям цей королівський напій було вкрай небезпечно. Більше про сам «Рояль» і про те, яку роль цей дивонапій відігравав у смертях росіян ще в 90-ті, я розповідаю в окремому відео,
відео, яке доступне для спонсорів цього каналу. Доступ до нього можна отримати за донат від 40 гривень. Це стосується як тих, хто закине гроші на Монобанку, для вас буде окреме посилання, так і тих, хто оформить відповідну спонсорку на Ютубі. Усі посилання залишу для вас в описі під цим відео. Ще на старті 90-х Біба нібито часто їздив за кордон, аби розкрадати бандитські общаки. І нібито саме на початок 90-х припадає, скажімо так, вбивчий дебют Біби. Перший інцидент трапився у Львові неподалік будівлі СБУ, що на вулиці Героїв Майдану. У 90-ті вона, ясна річ, називалася не так, а Гвардійська. Тоді Біба з братом нібито збиралися поміняти $3000. Звісно, що нелегально. І наткнулися на кидал. Однак піти тихо, мирно не змогли. Брата Біби тоді вдарили ножем, і Марко помстився просто на місці. Він застрелив 2 кидал, а його брат, між іншим, вижив. Ще один епізод, в якому нібито задіяний Біба, це історія з пограбуванням львівських музеїв – Арсенала, Олеського замку і Львівської галереї мистецтв. У 91-92 роках звідти винесли картини і старовинну зброю. У галереї мистецтв стати на заваді грабіжникам спробували заступник директора і керівник відділу західного мистецтва. Обох грабіжники застрелили на місці з пістолета ТТ. Зрештою, цю зброю правоохоронці знайшли, але, звісно, що довести на 100%, що вона належала саме Бібі, їм не вдалося. А третій кейс стосується вбивства російського бізнесмена на прізвище Ніколін. Події розгорталися в одному з готелів у Берліні у 91-му. Тобто тоді і там, де Біба грабував квартири представників кримінальних угрупувань СНД, де вони зберігали общак, тобто спільно нажите важкою кримінальною працею майно. Ніколін нібито прилетів на перемовини з Бібою і представляв він солнцевське угрупування з Москви. Московський бандюк хильнув і став розповідати Бібі не стільки про суть справи, заради якої приїхав, скільки про те, чим ще займається. Зокрема, розповів, що викрадає дітей і вимагає за них викуп. Біба спитав, що той робить, якщо в батьків немає грошей. Ніколін відповів, що кошти знаходяться дуже-дуже швидко, як тільки матір отримає відрізаний палець чи вухо свого чада. Більше Ніколіна живим ніхто не бачив. Звідки це відомо українським правоохоронцям, спитаєте ви? Річ у тім, що кімнату готелю тоді прослуховувала німецька поліція, яка збиралася затримати саме Ніколіна. Однак не вийшло. Але, як ви вже могли здогадатися, з усіх описаних випадків Біба вийшов сухим з води. Бо, по-перше, проти нього не було беззаперечних доказів, а по-друге, переховувався він також не найгіршим чином. Невдовзі після цих подій у Києві ліквідували кримінального авторитета Гаріка Джибу. Він у 91-му році очолив і частково легалізував столичний рекет. Продавав торговцям так звані страховки, бо офіційно був керівником відділу страхування в кооперативі «Меркурій». Я думаю, ви здогадуєтесь про страхування від чого, якого формату йде мова, якщо в ролі страхових агентів були братки відповідної зовнішності і поведінки. Він також планував монополізувати поставки спирту «Рояль» і сигарет в Україну. Плани не справдилися. У 92-му Джибу прибрали раз і назавжди. Також Бібі приписують ліквідацію львівського кримінального авторитета Олександра Пстиги, більш відомого як Птінець. Це сталося у 1998-му. Невдовзі з вулиць прибрали і такого собі Васю Хіміка, записаного в паспорті як Василь Тимчук. Цей чолов'яга контролював, зокрема, львівський готель «Тустань». За однією з версій, до його смерті доклав руку саме Біба. До слова, на каналі вже є відео про львівських кримінальних авторитетів. Не забудьте переглянути, якщо ще не бачили. Ще одна ліквідація, яка, ймовірно, є справою рук Біби, стосується такого собі Щадила. Щадило був паралізованим, однак це не завадило йому просто з власної оселі контролювати ринки, а також контрабанду автівок. Прибрали цього чолов'ягу, застреливши через вікно з автомата Калашнікова. 12 травня 2005 року в Києві на вулиці Франка розстріляли пішохода. Ним виявився Віктор Рибалко, відомий на загал як Рибка. Його угрупування спеціалізувалося на банківській сфері, також тримало київські цвинтарі, ресторани і спортивні установи. Рибка був співзасновником похоронного бюро «Скорбота» і одним із засновників Укргазбанку. І досі не зрозуміло, хто був замовником ліквідації Рибки. Однак те, що виконав справу саме Біба, правоохоронці не сумніваються. Тоді разом з Бібою був Калитовський, той самий згаданий на початку відео Зеник. Він начепив собі штучну бороду, коли купував машину для цього замовлення. І за 5 років саме цю бороду знайшли при обшуку будинка Біби. А 29 листопада у 2005-му під Львовом розстріляли Лексус губернатора Львівської області Степана Сенчука. Той від отриманих поранень загинув. Цю справу
також приписують саме Бібі, а Сенчука нібито замовили тому, що він вимагав забагато відкатів за контрабанду. Хоча, за іншою версією, життя у нього відібрали, бо в той час почалася боротьба між злочинними угрупуваннями за приватизацію якихось об'єктів, і Сенчук чи то став не на той бік, чи то просто комусь завадив. Чи інший кейс. 10 січня 2007-го у центрі Львова на проспекті Чорновола розстріляли машину кримінального авторитета Лозинського, більш відомого як Коля Рокеро. На світлофорі поряд з його мерсом зупинилися «Жигулі», і невідомий випустив у Лозинського солідну кількість куль. Той помер на місці. Попри те, що все відбувалося поблизу поста ДАІ, кілера ніхто не затримав. Він втік з місця події. І нібито саме Біба намагався у 2012 році ліквідувати кримінального авторитета Вову Морду. Про нього я окремо згадувала у відео, яке присвячене тим, хто кришував Львів. Одразу зазначу, що виконати замовлення Біба не зміг. Морда вижив. Тож скількох загалом ліквідував Біба? Одні правоохоронці кажуть, що є близько 30 вбивств, які так чи інакше можна з ним пов'язати, і які суто теоретично можна колись розкрити. Половина з них замовні. Решта, ймовірно, трапилося тому, що кілер відчував небезпеку для себе або ж мав власне бачення того, коли слід вкоротити життя іншій людині. Інші правоохоронці заявляють про цифру наближену до 40. Треті ж схиляються до куди більшої кількості. Руслан Сушко не виказував власних оцінок, але наводив цитату з запису прослушки, яка була встановлена в машині Біби. Ось що він сказав. У стенограмі прослуховування був цікавий момент. Біба та Зеник виїхали на роботу. Сидять, чекають на чергового пацієнта. Шохають газетою, натикаються на статтю про Брейвіка. Біба каже Зенику: «Чуєш, Васю?» Він до всіх чоловіків так звертався. «Вася, чуєш, Васю? Нас з тобою порівнюють з Брейвіком. А Брейвік скільки поклав? 77. Та він просто дитина». Схоже, точну кількість жертв Біби ніхто й ніколи не дізнається. До речі, у статті, за якою я готувала це відео, вказано, що Бібу деякі виставляють як позитивного персонажа. Так, він позбавляв життя інших, але ж цими іншими були представники кримінального світу, так їм і треба. Крім того, Бібі приписують кілька порятунків жінок. В одному з випадків він нібито відправив на той світ чоловіків, які зґвалтували жінку. В іншому випадку він застрелив грабіжника, який вкрав у жінки гроші. Мені, власне, цікаво, що ви, мої любі котосики, думаєте про це. Чи можна називати Бібу таким собі благородним кілером з огляду на те, що він частенько таки позбавляв життя поганців? Чи все ж таки жодна людина не може позбавляти життя іншу людину? Свої версії пишіть у коментарях під відео. А я тим часом пропоную ще подумати, чому Бібу не могли спіймати роками. За однією з версій, причина полягала в тому, що він був завербованим агентом і нібито працював на державу. За іншою, все було куплено у правоохоронних органах, і тому ловити його ніхто особливо і не намагався. Також припускають, що правоохоронці просто не могли нічого вдіяти. Настільки майстерно Біба переховувався і перевтілювався щоразу, як виконував замовлення. Сумно те, що світлин Біби у вільному доступі немає. Єдине, що є, це ось це зображення, яке нібито є фотороботом. Чому ніхто так і не оприлюднив знімки Володимира Марка? Чесно, я гадки не маю. Бо навіть якщо припустити, що чолов'яга не любив фотографуватися з огляду на його фах, у міліції все одно мали зберігатися якісь його світлини з часів затримання, хоча б з часів молодості. Можливо, знімків немає, тому що далеко не всі справи, по яких Біба проходить як підозрюваний, вже розкриті. І, ймовірно, якщо оприлюднити такі дані, це може якимось чином нашкодити слідству. Я, чесно, гадки не маю, але маємо, що маємо. По факту, нічого не маємо. У контексті зовнішності Біби цікаво інше. Ходили чутки, ніби він двічі робив пластичні операції, і не абиякі, а ті, що змінювали його обличчя до невпізнаваності. Одну робив у Гонконзі, іншу – у Москві. І саме з Бібою пов'язують вбивство відомого руснявого хірурга Лапутіна у 2005-му. Мовляв, Біба спочатку скористався послугами, а потім прибрав того, хто забагато знав. Але українські правоохоронці кажуть, що все це не більш як байки. Як байки і те, скільки заробляв український кілер. Звісно, що ніхто цього точно не знає. У ті роки замовлення з ліквідації людини коштувало від кількох тисяч доларів. Наприклад, Рибка нібито платив 2000 за особу. Але ті правоохоронці, які займалися справою Біби, кажуть, що він брав набагато більше.
Такі висновки зробили і журналісти, які досліджували обвинувальний акт у справі Калитовського, того ж самого Зеника, поплічника Біба. З нього стає зрозуміло, що для того, аби підготуватися до справи, банді з 2 людей потрібно було кілька місяців. Наприклад, у випадку з підготовкою до ліквідації Вови Морди вони готувалися 5 місяців. Біба і Зеник вивчали місця, де мешкала мішень, де лікувалися, купували спеціальний транспорт, аби виконати завдання. Коли готували ліквідацію Морди, поплічники купили Ланос майже за $8000. Також для кожної справи Біба купував нову зброю. Під час обшуку його будинку правоохоронці знайшли 60 одиниць. Це були пістолети, кулемети, автомати Калашнікова, саморобні вибухові пристрої, навіть тепловізор. Тобто самі лише розхідні матеріали, якщо можна так сказати, могли обійтись $1010. А ще ж є безпосередня оплата самої роботи. Скільки б не заробляв Біба, жив він досить скромно. Однак подейкують, що він любив робити широкі жести, зокрема дарувати дорожезні подарунки жінкам. Чи це так? Я не знаю. Про це відомо хіба що самому Бібі було і тим жінкам, яким він, імовірно, ці подарунки давав. Цікаво інше. Будинок, в якому мешкав кілер, знаходиться у Винниках, що під Львовом. Міліціонери, які прийшли з обшуком, були трохи здивовані побаченим. Всередині була чистота і нічого зайвого. Звичайна кухня і кілька тренажерів і шафа, забита книжками. З-поміж них переважно наукові праці з психології. Чи читав їх Біба? Хто зна. Бо одні казали, що він був вкрай розумним, а інші, що і 2 слів без нецензурної лайки вимовити не міг. Ось як житло Біби згадував Руслан Сушко, який розслідував справу Володимира Марка. Це було обставлено скромно, майже аскетично і багато схованок із зарядженою зброєю. Розташовані вони таким чином, щоб будь-якої миті, де б ти не знаходився, на відстані витягнутої руки завжди був пістолет. Біба був готовий до облоги та бою. Скромно чи ні, а прожив Біба не так вже й довго. Оперативники змогли вийти на слід кілера наприкінці 2012-го. За ним стежили кілька місяців і навіть встановили прослушку в машині, якою той користувався. Правоохоронці з'ясували, що Біба отримав нове замовлення. Він мав прибрати наближену людину до Вови Морди, бізнесмена на ім'я Дмитро Гаврилюк. Час виконання роботи його і вирішили затримати. Тим паче, що на справу Біба йшов не сам, а зі своїм практично постійним поплічником Зеником. Тобто правоохоронці мали шанс затримати одразу 2 зловмисників. Події розгорталися 11 грудня 2012-го біля будинку номер 10, що по вулиці Єфремова у Львові. Біба і Зеник під'їхали туди на своєму Део Ланос. З собою найманці взяли пістолети Макарова і автомат Калашнікова. Вичікували. А раптово попереду них зупинилася міліцейська автівка. З неї люди у формі кинули світлошумові гранати, а потім стали стріляти холостими патронами, аби дезорієнтувати і оглушити свою ціль. Ланос оточили 25 бійців спецпідрозділу «Сокіл». Але взяти Бібу живим вони так і не змогли. Пролунали постріли, вже не холостими, і просто в салоні Ланоса. За однією версією, Біба і Зеник вистрілили у себе, аби їх не взяли живими. За іншою, Біба пальнув у Зеника, а той у нього. Зеник влучив в яблучко, а Біба солідно промахнувся. Хай би там що, а фінал у цієї історії такий. Кілер Біба загинув на місці, а його спільник Зеник отримав не дуже то й серйозне поранення в голову. Згодом його таки посадили до в'язниці на 15 років, бо вдалося довести причетність лише до 1 вбивства і 2 замахів. Володимиру Марку було 53 роки, коли він загинув. Іронічно, що сталося це саме від кулі, адже саме так помирали більшість його цілей. Біба був у міжнародному розшуку близько 20 років. І одні бандити лякали Бібою інших бандитів, подібно тому, як батьки лякають маленьких дітей, коли ті коять щось непотрібне. Якщо розбірки між підприємцями 90-х сягали якоїсь критичної точки, казали, мовляв, все, це вже справа рівня Біби. Ось що про фінал історії Біби каже правоохоронець, що був дотичний до розслідування, втім не став називати своє ім'я медіа. Мені не шкода, Бібо. Ця людина була небезпечною для суспільства. Він був би небезпечний і у в'язниці. Чи представляв він інтерес як кримінальний геній? Причина того, що Біба так довго працював, не в геніальності. Тут 3 чинники: успіх, тваринне чуття і потурання правоохоронних органів.
Скількох саме авторитетів, і не тільки він відправив у могилу, залишається тільки здогадуватись. Одна з причин полягає в тому, що багато матеріалів у цій справі були знищені. Все той же Сушко казав, що під час Майдану, коли, цитую, багато упирів розбігалися у внутрішньому дворі будівлі МВС на Богомольця, папери в бочках не одну добу спалювали. Крім того, у 2015-му ліквідували управління по боротьбі з організованою злочинністю. Так невідомо, де загубилася ще частина цінних документів. Ось така історія Котусика. Пишіть у коментарях, що ви, о боже, пишіть у коментарях, що ви думаєте, дякую, про Бібу, що ви думаєте про цілі, які він ліквідовував, і що ви думаєте про те, що коти покинули це відео. А також не забувайте про те, що за донат від 40 гривень на вас чекає цілих 3 унікальних додаткових відео. Якщо ви ще якимось дивом не подивилися відос про те, хто кришував Хрещатика, це був, вітаю, той самий кримінальний авторитет Череп, тицяйте на картинку перед вами. Побачимося!